В епіцентрі події сьогодні Світловодськ. Там прямо у міськраді депутат побив пенсіонера. А очільник міста зі своїми підлеглими стосунки з'ясовують через поліцію. Чому від цього страждають діти, дізнаєтесь у цьому випуску новин. З вами Марія Староста. Добрий вечір. Зіпсованими яйцями отруїлися діти у 8-й школі Кропивницького. У цьому впевнена мама одного із постраждалих школярів Дар'я Нікітіна. Жінка сама звернулася до журналістів телеканалу «Вітер». Її син і досі знаходиться в лікарні. З нею спілкувалася Валентина Шаповал. Сьомий день 8-річний Даніїл Нікітін знаходиться в дитячій міській лікарні. В ніч на 29 січня у дитини погіршили самопочуття та піднялась температура, розповідає його мама Дар'я Нікітіна. Утром в 6:30 він мене розбудив і говорить: «Мама, у мене болить сильно живот, мені тяжело йти, сильні великі різи були». Він почав рвати. Вирвав він 3 рази, різка температура 39,5. Дитині стало зле через зіпсоване яйце, яке він з'їв у школі на сніданок, припускає мама. Я у него начала спрашивать, что вы кушали на завтрак. Он говорит, что утром он кушал яйца, кашу и огурчик. Но он говорит, что яйцо уже, когда он там второй-третий раз его укусил, оно было с запахом. То есть присутствовал запах тухлого. И он говорит, я его до конца не съел, я его положил просто в тарелочку и больше его не ел. Втім, у лікарні точного діагнозу дитині і досі не поставили, розповідає Дар'я Нікітіна. Врач в відділенні разные диагнозы ставил. Он не говорил, что это отравление пищевое, что это еще что-то. Я ей 5 или 6 раз повторила, у нас диареи не было. По итогу, после того, как это все прозвучало, она сказала: «Мамочка, с чего вы взяли, что вы вообще с отравлением?» Это вторая мамочка, которая говорит, что вы приехали с отравлением именно с 8-й школы. Такая версия, что мы придумали диагноз ребенку. В лікарні зазначили, остаточного діагнозу дитині не поставили, адже немає ще всіх результатів аналізів. Попередній діагноз був діарея вірусної етіології. Пов'язати стан дітей із тим, що сталося в школі, я думаю, що тут повинні всі бути дані і вони всі повинні бути проаналізовані. Якщо там є якісь, бралися проби тих харчових продуктів і там знайдено щось, то можна це пов'язати із тими харчовими продуктами. Але якщо в харчових продуктах немає нічого, то я думаю, з тим, що сталося і клініка, пов'язати неможливо. А тим часом у 8-й школі ще триває підрозслідування. Там в одному із сирих продуктів уже знайшли сальмонеллу. В їдальні на поверхнях виявили кишкову паличку, а в кухаря та 4 дітей – стафілококк. Після того, як завершуться дослідження тих матеріалів, які ще є в лабораторному центрі, ми будемо завтра приймати рішення щодо відновлення навчального процесу з понеділка для учнів початкової ланки і відкриття харчоблоку і надання послуг в їдальні навчально-виховного об'єднання номер 8. Висновки щодо винних осіб будуть зроблені на наступному тижні, коли комісія, яка створена управлінням освіти, закінчить епідрозслідування. За тиждень на лікування сина Дар'я Нікітіна витратила близько 3000 гривень. Наразі жінка хоче, аби винних в тому, що сталося, знайшли та покарали. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Загинула молода лікарка з Кіровоградщини під час пожежі в Запорізькій інфекційній лікарні. Сталося це у ніч на 4 лютого. Загорілося обладнання на першому поверсі в одній із палат реанімаційного відділення, де лікували ковідних хворих. У результаті загинули 3 пацієнтів і 26-річна лікарка-анестезіолог Ольга Глива, родом із Кропивницького. Торік жінка закінчила інтернатуру, написали на офіційній сторінці Запорізького медичного університету. Медицина була її покликанням. Ольга Сергіївна з відзнакою закінчила Запорізький державний медичний університет, блискуче навчалася в інтернатурі, яку закінчила в 2020 році. Попереду було ціле життя, яке молода лікар-анестезіолог планувала присвятити порятунку пацієнтів. Ольга Сергіївна сповна виконала свою місію на цій землі. До останньої своєї хвилини намагалася рятувати життя своїх пацієнтів. Побив
вбили у пенсіонера депутат міської ради від «Слуги народу» у Світловодську. Сталося це безпосередньо в приміщенні міської ради. Відео побитого 69-річного Ігоря Кирилова очевидці виклали у соцмережах. Внаслідок сварки чоловіка доправили у Світловодську центральну районну лікарню. У нього підозрюють струс мозку. 30-річний депутат Максим Бакуменко травм не отримав. Наразі поліція проводить розслідування. Через непорозуміння посадовців без фінансування залишили школи та садочки, які торік увійшли до складу Світловодської територіальної громади. У самих закладах працівникам не платять зарплату, дітей годують коштом батьків. Оплатити комунальні послуги теж не можуть. Фінансування у громади є, втім немає необхідних документів на установи. Їх управлінню освіти не передає міський голова, каже начальник управління освіти Геннадій Френкель. Відтак, на очільника міста Андрія Маліцького вже написав заяву до поліції та прокуратури. Закінчився січень, люди без зарплати, підвоз учнів до школ не здійснюється, харчування не здійснюється, кризисна соціально напружена ситуація, він не займається передачею цих речей, голова комісії, як просто міський голова. Я їх прошу, будь ласка, зробіть щось, давайте мені бумаги, бухгалтерські документи. Ніхто нічого не робить. Міський голова Андрій Маліцький ситуацію прокоментував так. Зараз у нас, згідно моєго розпорядження, проводиться службова, навіть не перевірка, а розслідування. Сьогодні буде у нас висновок комісії. Я, як голова нашої громади, можу профінансувати, якщо в мене немає коштів. У нас немає коштів, не закладено. Це кошти закладені в управлінні освіти. Реорганізація йде, процеси ці йдуть. Чому інші громади фінансують, а він не може профінансувати? Він пішов на фронт, коли йому було 19. Після поранення не зміг повернутися на передову. Відтак змінив військовий кітель на крісло режисера. Миколі Літусу 96 років. Нині він лікується в обласному клінічному госпіталі ветеранів війни у Кропивницькому. Його на реабілітацію сюди перевезла племінниця. Із режисером фільму «Королева бензоколонки» поспілкувалася наша Анна Гончаренко. На рахунку Миколи Літуса з десяток фільмів. Втім, найбільш глядачу полюбилася стрічка «Королева бензоколонки». Картині майже 60 років. Попри невимушену атмосферу, окремі сцени давалися складно. Обіднее всего, когда с актерами неудачно. Все йде нормально, а вот то, что плохо, снято и все там по разным причинам. Причин бывает много. Вот то иногда пропадает. Вот этот, конечно, это обижает, это как-то... Вообще все недоделки, они нервируют. Секрет успіху кінокартини «Королева бензоколонки» режисер пояснює тим, що над стрічкою працювали професіонали. А великою вдачею вважає те, що у фільмі знялася Надія Рум'янцева. Головне, що вона була, вважайте, почти єдиною, обладаючи ось таким вещем. От знаходився якийсь компаньон, якийсь монолог, діалог якийсь. Вона її могла произнести таку оцінку внутрішню дати, що перетворителя показувати їй не треба. Протягом усієї кар'єри режисер працював у комедійному жанрі. Втім, розважати глядача – задача складна, каже чоловік. І не так смішно, коли йдуть зйомки, коли йде монтаж, коли йде очі. А потім, коли вже фільм готов, то виходить своєобразна така віддушина в самому тілі. І радість, якщо це викликає сміх. Комедія стала улюбленим жанром режисера. Каже, хороших комедій знято небагато, втім переглядати їх – суцільне задоволення. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Понад 800 книг від держави отримала бібліотека у Кропивницькому. Конкурс серед книгозбірень на поповнення фондів минулого літа оголосив Український інститут книги. Із 15 тисяч закладів обрали 600, серед переможців опинилася і міська центральна бібліотека імені Володимира Панченка. Перевагу надавали бібліотекам, що активно проводять читацькі заходи, популяризують книгу, ведуть сторінки у соцмережах та мають багато відвідувачів. Полиці книгозбірні поповнила дитяча, підліткова література, а також для старшої аудиторії. Зокрема, це художні видання, енциклопедії, книги для саморозвитку, про виховання дітей та творчість. Вартість отриманого складає понад 103 тисячі гривень. З них більше 500 – це книги для дітей, і решта – це книги для дорослих. Це художні видання. Для дітей надзвичайно класна колекція, новинки 20-го року, 19-го року. Отримали ми також примірник «Українер». Та, наприклад, дуже чудова і популярна книга – це «Справа Василя Стуса», яка була запитувана у бібліотеках, але, на жаль, ми її не мали, тепер, власне, маємо примірник. Колекцію прочитаних творів можете поповнити і ви. Але, йдучи в бібліотеку, не забудьте парасольку. Скільки ще дощитиме, Марія Тарасенко розповість, а я чекаю вас уже завтра на телеканалі «Вітер». Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 5 лютого буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, вночі пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень та вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 1 до мінус 3 градусів. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».